Я розумію ваше запитання і розумію стурбованість інвесторів і бізнесу, який переживає, ну, якщо закладено середній курс 29, зараз 27, лишається там менше 4 місяці до кінця року, яким він має стати за цих 4 місяці, щоб середньозважений був 29. Очевидно, що бюджет закладався в квітні-травні місяці. Тоді ми очікували значно, скажімо, такого більшого і гіршого впливу від світової економічної і фінансової кризи на Україну. Тому тоді ми закладали більші показники і курсові, і інфляційні. На сьогоднішній день ситуація розвивається таким помірно стабільним сценарієм, тому очевидно, що треба казати, що курс буде коливатись, ну, це моя, скажімо, там неофіційна позиція, буде коливатись в районі 27-28 і навряд чи вийде там за межі 29 гривень до кінця цього року. Тому вже зараз стає очевидним, що макропрогноз буде трошки, ну, для когось кращим, для когось, можливо, гіршим. Але в будь-якому випадку, поки що сценарій, який ви бачите, він природній, курс регулюється ринком. Це треба наголосити на цьому. У нас вже нерегульований курс, який ми там можемо самі яким управляти. Він регулюється ринком. Сьогодні ринок оцінює курс там в районі 27 гривень. Абсолютно адекватний, спокійний, прийнятний курс. І такий, ну, рівень інфляції, звичайно, хотілося б трошки більше, тому що це пожвавлює економіку. А нам це зараз дуже треба. Нам треба створювати робочі місця, нам треба сприяти експорту, треба розвивати промисловість. Тому рівень інфляції, ну, напевно, має бути більше, ніж там 2% під час кризи.